Благотворительный тур украинской группы «Мандры» сегодня стартовал из прифронтовой Авдеевки. Музыканты приурочили его ко Дню независимости Украины и 20-летию самой группы. В маршруте 6 городов на востоке, которые находятся практически на линии разграничения. Заключительные концерты пройдут в Мариуполе 24 августа. Поддержать инициативу исполнителей приехали нардепы во главе с вице-спикером Ириной Геращенко. Они проинспектировали также, как в Авдеевке готовятся к новому учебному году и обеспечены ли школьные библиотеки украинской литературой. Ми щасливі, що ми виконуємо нашу таку обіцянку подарувати підручники, ті, в яких є потреба в школах, писанки і просто бібліотеки художньої літератури всім 5 школам Авдіївки, які відкриваються 1 вересня. Серед книжок, які, до речі, передаються, тут представлені, от, наприклад, біографії людей, які зробили величезний внесок в історію там людства, але вони мають от українські корені. Ми вирішили, що буде правильно почати його з міст, де найтяжче в Україні і найгарячіше. Дуже важливо якраз відчути, що ми є разом, що ми є один народ і що ми не байдужі один до одного.